Та ви зараз почуєте, дивіться, як в мене наушники просто розриваються. Не був. А це знаєте, що це? Цікаво, друзі, як ви думаєте про те, що на кожного із нас свої знахідки чекають, і немає різниці, скільки там людей прийде, 100, 200, 300, але все одно, коли ми туди заїдемо, наша знахідка нас знайде. А точніше, ми її знайдемо. Чи вірите ви в це, чи ні? Напишіть свої коментарі. Слава Україні! Ми вже розпочинаємо наші пошуки, ви готові? Тоді сідайте позручніше. Ну що, є в мене перший сигнальчик, друзі. І не повірите, коло чужої ями. Ось зверніть свою увагу, ось бачите, тут невеличка така виямка, ось тут хтось копав. Те, що я викопав, це просто крик душі, друзі. Та ви зараз почуєте, дивіться, як в мене наушники просто розриваються. Я думав, що це консервна банка. Ні, друзі, ні. Ви готові? Дивіться. Дивіться, яка шайбіна. Це не то, що кругляшочок, це я не знаю, як це назвати. Я не знаю. І це, друзі, у нас, скоріше за все, що не монеточка. Ну, я не знаю, дивіться, що це таке, Бог його знає. Ну, ми зараз спробуємо разом її відмити і подивимося. Думаю, кожному буде цікаво, що за кругляшочок. Не малесенький, друзі, абсолютно. Ну, мало би хто копав, тому що дзвеніло як банка. Тож, ну, от тупо як банка. Ну, що ж, беремо нашу монеточку. А можливо і не монеточка, щось я сумніваюся, що це монеточка, але давайте спробуємо її трошки відмити, подивимося разом, що це могло би бути. Думаю, кожному цікаво, та мені, друзі, також цікаво. Я перший раз в житті таке зустрічаю, таку велику шайбіну. Можливо, якийсь шмурдяк. Може таке бути, а як без цього, друзі? Як без цього? Зараз її краще спробую відмити і вам покажу, щоб не гаяти наш час. Да, друзі, це у нас і не монеточка, а що це таке було, невідомо, ви тільки гляньте. Можливо, хтось знає, ну дуже величезно. Я не знаю, можливо, щось старесеньке. Ну... в мене взагалі уяви немає. Доволі такий метал велик, тобто і важкий, і важко пропустити таке. Шкода, що ніяких візерунків, ніяких малюнків, ні надписів, так що ми не знаємо, що це, ми продовжуємо далі пошуки. Ну, непогана перша знахідка, ось така, перший сигнальчик. Друзі, я заскучав за такими моментами, можливо, у вас таке є. Викопуєте одну баратосіну, так, перевіряєте ямочку, а там ще є сигнальчик, викопуєте знову баратосіна. І копаєте, так, наприклад, якась розсипушка чи якийсь кошель, оце приємно, ні? Я до чого веду, друзі? Здається, що знайшов якийсь кошель або розсипушку, вже баратоса 2 знайшов, там є ще сигнальчики. Зараз я вам покажу для цікавості, можливо, комусь буде приємно, хтось згадає себе в такій ситуації, як копав. Ну що, давайте вам зараз покажу. Ну що ж, поки ось таких дві баратосі, не розумію нічого особливого, нічого цікавого. Ну і фактично я зараз тут нічого не можу розібрати, вони в бруді, потрібно їх чистити. Але давайте тому зараз далі копнемо. Так, разом. Наушники не знаю, чи передасться, але слухайте. Ще щось є. Ось тут, в принципі, тих дві знайшов. Так, саме найкраще зараз пробую, друзі, пінпойнтером. Можливо, десь щось тут поряд є. Є, дійсно, щось у нас тут поряд. Воно тут одна. Ну, поки що одна. Краще візьму лопатою. Щось викопав. Опа. Вау. Це вже щось більше, друзі. Це вже щось більше. Давайте дивитися разом. Це вже монетка, мені здається, Августа Товстого. Може бути. Ну, мені, в принципі, здається. Але все, друзі, можливо. Бруд сходить. Сходить, зараз я краще швидко відчищу і вам покажу. Так, відмив я нашу монеточку, а в нас монеточка взагалі, друзі, лиса. Ну, нічого не видно, нічого не розбереш. Ну, я знаю, що це може бути грош... Ось так, забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Так, засипав цю ямку, у нас є ось тут наступний сигнальчик. Щось таке, не можу його знайти. Опа, друзі, ще одна. Ще одна. У нас монеточка. Зараз її поставлю в бік і пробуємо ще. Ще якийсь у нас є ось тут сигнальчик. Єлі-єлі. Ну, щоб його, друзі, не загубити, так, не залишити. Я очі розкопаю, подивлюся. Ну, він єлі-єлі. І я не впевнений, що це колір. важко туди розвернутися або будь-що зробити. Ні, щось є. Це не фантом. Так. Це зовсім, друзі, не фантом. О, друзі. Я вам казав, що не фантом. Щось є. Щось є ось тут. Швидше було, давайте перевіримо пінпойнтером. Воно десь ось тут. Ні, це може бути добросвата. Ну, де ти? Показуйся. О, би файно, друзі, би було, я би було без ріби, ні? Так, не зрозуміло, де воно? Десь тут? Або краще ось так зробимо. Є. А тепер давайте дивитися разом. Легасенько. Опа. Опа, бачите? Є. Ще один. Непогано. Ну що, давайте зараз гасенько промою цих дві монеточки та спробую вам показати. Ну що ж, друзі, в принципі, так як я казав, ось дивіться, ось це в нас Агуст Товстий, бачите ось цей портрет. Якщо тако добре придивитися, ви його, звичайно, ще побачите. Це на селі такий, дивіться, який малесенький. Можна відрізнити від Яна Казиміра просто по товщині. А тепер, друзі, гляньте на більшу монеточку. Ось, ззаді в нас якби, чекайте, як я це правильно показати, цією стороною, чи, так, ось цією стороною, бачите, ось тут корона, ну і ось тут герби. І ось у нас Август Товстий сам. Чому товстий? Ви тільки подивіться на його пико. Ви бачите, яка в нього? І тут, бачите, пише Август. Ось таких дві монеточки непогано, друзі. Я розумію, друзі, що нічого такого особливого, але такі знахідки дають якусь невеличкий такий повштовх в мотивацію, щоб ходити по ось таких кущах і щось шукати. Повірте, тут є дуже багато чого, просто нереально все визбирати. Ну, нереально. Мені здається, що деякі знахідки ми ще й залишимо своєму меншому поколінню. Ну, я так думаю, а ви як гадаєте, друзі? Друзі, я не знаю, що тут відбувалося, ось там я був знайшов монетки. Друзі, ось тут я був ще одну підняв. І ось тут, на ще є. Давайте дивитися разом. Ні, ну я, звичайно, не впевнений, що це монетка. Воно взагалі щось на поверхності є. А ні, не монетка, друзі. Це вже не монетка, це у нас ось такий шмурдяк. Я вже, друзі, подумав, що монетки. А от такий сигнальчик файний був. А це знаєте, що це? Ви тільки гляньте. Не монетки, звичайно. Але. Ой, я вже стих лопатою заїхати. Ну, я навіть не знав, що це таке. Що це у нас будуть патрони. Ось так. Залишаємо. Або пізніше залишимо під кінець результату. Так я вам зараз покажу, друзі, ви самі здивуєтеся. Ха-ха, що я бачу, друзі, це люлька в нас була. Якби не ця пластинка, я би її 100% не знайшов. На превеликий жаль, вона розломата. Зараз буду шукати інші частинки. Але це саме вона, ви тільки гляньте. Як це вам краще показати, сонечко ліпить. На превеликий жаль. Як шкода, як шкода. Я не знаю, друзі, вона не цілесенька взагалі. Зараз буду шукати якось інші частинки, мушу їх знайти. Ось ще є. Дві штуки тільки знайшов. Шукаємо наступні. Ну що, друзі, ось так по факту вона би мала би бути виглядати. У мене ще є там дві частинки таких, але вона не перекриє всі детальки, які тут мають би бути. Там ще дрібної такої кераміки, ну, її немає. Тобто спробую вдома її відмити і спробую щось склеїти. Ну, все одно будуть дірки. А отак. Ось таке, друзі. Ну, в лісі знайти це дуже рідковато. Ви погодьтеся, це, я не знаю, неймовірно. Я би, кажу, не ось це, я би його не викопав. Так що, бачите, в лісі ще багато чого є. Як гадаєте, скільки років у цьому предметові? Гарно. Це моя друга вже по рахунку майже ціла люлька. В житті взагалі скільки я копаю. А обломків то десь, може, з 3 знаходив, то точно, друзі. І так, друзі, є в мене сигнальчик. Або кольорова банка, або монетка. Зараз подивимося разом. Не обіцяю, що щось файне. Є, викопав. Давайте дивитися, друзі, разом. Гадаю, кожному буде цікаво. Щось ось тут. Ого. Є. Ще би файно було, якби був би стан, друзі. Якби був би стан гарний. Ну, зараз разом подивимося. Беру такий осад сильний. Так. Більш-менш щось вичищується. Секунда вашої уваги. Ну що, друзі, відмію нашу монеточку, ви тільки гляньте. Ну, фактично стан майже, друзі, ідеальний. Таке відчуття, що її тільки недавно загубили. І це в нас виявляється 3 копійки. Я думав, що все-таки 2. Ні. Рік нас 1911. Якщо я, друзі, не помиляюся. Забираємо. Ну, непогано, в будь-якому разі. Здається, друзі, знайшов я для себе ще якесь таке невеличке місце для середньовіччя. Знаєте чому? Що мені трапилося? Ось такий ножичок. Він стильничком у нас. Це періоду середньовіччя. На превеликий жаль, він зломатий, але все одно це свідчить про те, що тут все-таки ходили люди і мені здається, щось мали би губити. Мені, в принципі, здається. Ну що, а я продовжую далі свої пошуки. Друзі, не забувайте ставити свої сподобайки. Це для мене величезна мотивація. Дякую найкраще, що ви є. Ну що, я продовжую далі пошуки. Нарешті, друзі, попався мені ось така от монеточка. Але не в цьому суть, друзі, зараз ми її відмиємо. Але в мене є ще там один сигнальчик, здається, що розсипушка або хоча б якийсь кошель, не знаю. Можливо, просто мусор коло неї був. Ну що, зараз пробуємо онлайн розкопувати. Ще є сигнальчик ось тут. Ого, чуть не розривається. Ого, друзі. Оце да. Ще якась монеточка. Пробуємо. Штативчика. Штативчика трошки далі, друзі, заберемо. Ще є сигнальчик. Та невже. Я не вірю, друзі. Ось тут. А на тут там немає. Так. Ось тут. Так, 100% щось є. Не фантом. Ні, друзі, не фантом. Не викопав. Бо уявляєте собі, друзі, не викопав. Потрібно обережно, щоб не попасти, бо здається, монетка в нас в міді. Пробуємо. Так, тут пусто. Щось є ось тут. Щось у нас є ось туди. Ну що, давайте подивимося разом. Як кажуть, друзі, все з одного кадру. Опа, дивіться. Ще одна. Ви тільки гляньте. Ще одна монеточка. Так, зараз я секунду попробую тут ще покрутитися. Якщо немає більше сигнальчиків, миємо їх. Ну і так, і що я можу сказати? Поки що 3 монеточки, більше там сигнальчиків якби не було. Можна рахувати кошель чи що? Не розумію. Так що давайте зараз спробуємо промити трошки наші монеточки. Думаю, кожному цікаво, що. Мені теж по глибині, мені вже здається. Хоча я не бачу і ви не бачите, що за монеточка, але думаю, що це крейцер. Друзі, дивіться, по вигляду, ви вже бачите якийсь портрет. Ну, мені здається, що ви щось бачите ось тут. Я щось ніби, здається, що бачу. Ну, я не впевнений. Так, перша монеточка, зараз я її швидко спробую відчистити та вам покажу. Друзі, я вибачаюся, це нас не 3 крейсери, я тільки тепіру побачу неозброєним оком, що це нас 3 гроші Станіслава Августа Понятовського. Інша сторона фактично у нас така, немає що чистити. Ну що, приступаю до наступної монеточки. Це нас теж напевно, що 3 гроші. Пробуємо. Так, друзі, відчистив нашу другу монеточку, це нас теж 3 гроші, дивіться. Портрет видно. Плюс-мінус якби непоганий стан, я вам скажу. І рік в нас... Чекайте, десь бачив, ось тут 1771. Ну, непогано, друзі. І в кого які припущення, що за оця монетка. Це мені здається, що це в нас буде... Це точно що не срібло у нас, це в нас буде грош. Має бути по ідеї такої форми. Шкода, що срібла немає поблизу, хоча чому? Можна пробувати шукати, зараз так і буду це робити ось тут. Так, що це в нас за монетка? Чому вони такі окислі? Щось незрозуміло. Дивіться, бруд сходить і сходить. Ну що, друзі, ось така, в принципі, монетка, я її ніяк не можу відчистити чомусь. Ось такий непоганий кошель, тобто, що це в нас грош, 3 гроші, це виходить 7 грош. Ну, непоганий такий кошель. Забираємо та продовжуємо далі пошук. Люблю такі монетки. Польща, друзі, Польща. Знаєте, друзі, чому я люблю один ходити? Тому що в компанії ти тако не посидиш, не отримуєш собі релакс, не зберешся собі з думками, а тут ти собі в будь-яку хвилину присів, можеш навіть півгодини, годину собі сидіти, відпочивати, ну просто насолоджуватися тишою. Да, в принципі, друзі, класно ходити, в мене є вже результат, скинув себе кофту, гольфа дуже жарко. Ось бачите? Що буває від кущів. Другий рукав так само. Ну що, показую свій результат, але залишайтеся на каналі. Ну що ж, друзі, в принципі, я вже вдома знаходжуся і, в принципі, ось такий результат. До речі, вдалося мені склеїти ось цю люльку. І бачите, скільки частинок немає. Гляньте. Ну, я їх чисто візуально якби не бачив. Ну, що вийшло, те вийшло. Ось так, друзі. Ну і по монетах у нас ось таке. Можливо, хтось знає, що це у нас ось таке. Буду вдячний. Можливо, шмурдяк. І ось так по монетках. Скільки в нас вийшло? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 монеток. Ось так.